Бажаєте популяризувати українську культуру? Долучайтеся до співтовариства «Козацький цитатник». Учень 10 класу, 16-річний Антон Кістол своїми карикатурами на політиків та акторів вже 3 місяці дивує інтернет. Бред Піт, Арнольд Шварценеггер, Володимир Путін – ось далеко не весь перелік відомих людей, які завдяки юному художнику стають щирими українцями. Подробиці таких перевтілень дізнавались наші журналісти. 11 вересня, менш ніж за годину існування, «Козацький цитатник» набрав 13 прихильників. Сьогодні ж кількість бажаючих долучитися до співтовариства збільшилась у 1500 разів. Ще у 18 столітті зачинатель сучасної української літератури Іван Котляревський переробив поему Вергілія «Енеїда» на козацький лад. Автор же сучасного проєкту «Антон» розповідає, керується виключно натхненням. Якщо в тебе є натхнення, ідея, то ти її відразу робиш, бо натхнення воно швидко зникає. А натхнення – це ж від Бога, воно, значить, буде гармата. Значить, потрібно відразу її втілювати в життя. Як ми, ну, я кажу, ICDC, так? А коли це, і там я Ангус Янг, так? Австралійця. Коли це Яков Анченко з гурту «А що це? Де це?» Набагато приємніше. Почувши про такий популярний рух, російський бізнесмен заради доходу з розміщення реклами захотів придбати проект за 15 тисяч гривень. Та команда на чолі з Антоном від пропозиції відмовилась. Поширювання своєї діяльності на ігри. Або ж вже проведення якихось акцій. Наприклад, ми досягаємося від компанії Valve, щоб вона почала професійний приклад свого ресурсу Steam. Наприклад, коли на Євромайдані був, ми надрукували свій власний банер і проводили там зустріч зі своїми підписниками. Як прихильники, з часом з'явились і противники проекту. У блогах та на форумах вони запевняють, «Козацький цитатник» – це добре спланований піар-хіт українських політиків проти Росії. Вони не остаються юним українським російськомовним школьникам, як українізувати кадри російських і зарубіжних фільмів, превращає героїв цих фільмів і мультиків в козаків українських, звісно, обов'язково готовящихся відсіч макітру москалю. Самі ж росіяни про це навіть не підозрюють та залюбки долучаються до групи в соціальній мережі. Наразі 21% учасників – наші східні сусіди. Як мінімум 150 людей перейшли на українську мову, і більше 1000 вже частково на неї перейшли. Саме так ми плекаємо у ній бажання розмовляти, саме жартами. Тобто, ну, жарт – це ж таке найгостріша зброя. Ну, ми вирішили цю зброю зробити сопілкою і так приваблювати людей до спілкування. Мета цього проєкту – популяризація всього національного серед російськомовних українців, стверджує автор. Своїми роботами Антон показує неповторність української мови та культури. У майбутньому для просування власних патріотичних ідей хлопець навіть планує балотуватися до міськради. А далі, каже, побачимо. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.